Христос народився, славімо Його. Кохані наші, хочемо разом з мамою сьогодні при цій нашій шопці, вертепі, такій домашній атмосфері, привітати всіх вас з Різдвом Христовим, тому що це є велика така радісна новина для нас, що прийшов Ісус Христос, що ми збираємось в наших парафіях, збираємось особливо в наших сім'ях, в родинах, і для мене теж є велика радість, що можемо це робити разом, як сім'я, що я можу теж під час свят, власне, різдвяних бути в мами, вітати її, так само теж, ну, відчути цю таку любов материнську, як в дитинстві, коли ще був маленьким хлопчиком, маленьким дитям. Так само ми робили вертеп, шопки, і, власне, цей вертеп, може, сьогодні, він завжди є прекрасний, але сьогодні, може, такий трошки скромніший, бо не такий великий, як завжди, бо зазвичай, ну, більше, як пів кімнати, це вже завжди було кожного року такий вертеп. Скажемо, що ця кімната взагалі була вертепом, і це була така велика радість, що ми переживали ці свята, тому теж я насамперед вітаю свою маму, вітаю тебе, мамуська, з Різдвом Христовим, з тим, що Ісус прийшов, народився, що в нашому серці є, що приходить, щоб бути з нами, щоб потішати нас, радіти нас, і тому теж цю свою велику любов дає Господь для того, щоб ми могли справді разом тішитись, переживати ці свята. І тому теж прошу, щоб мамуся теж могла привітати нас, нашу родину з тими святами і теж тих, кого хоче своїм серцем поділитися. Я хочу повітати свою родину, своїх Хмельницьких, Хмельницькому, Аліка, Володі, моїх жінок. Хочу повітати святі, привітати з Божим народженням. Хочу Хмельницькі святі повітати, хочу повітати Валю Хмельницьку, що ми з нею знайомі, знаємо, що ми розрушаємося з ними. Хочу привітати всю родину свою, на Кривятки, Пташників, ксюнзів своїх. Хочу привітати Городецьких, хочу привітати ксюнзів семінарії, які проводяться з дітьми, щоб вчати на ксюнзів, хай їм Бог допомагає, хай вони їхні серці, їхні слова, хай йдуть до Бога, хай вони промовляють, хай Бог їм допомагає, щоб ті діти вивчилися і йшли служити для Бога. І хочу привітати те, що милосердя ксюнзів, що вони там супроводять тих людей, опікуються ними, хай їм Бог дає здоров'я, сили, радості. Ну, хай вони там спокійно будуть, щоб ті люди їх слухалися, тих ксюнзів. Хочу привітати своїх ксюнзів, тих костьола, ксюнза Віктора, ті, що служить, ксюнза Владислава. Він вже такий старенький, він ще ходить, службу веде. Хочу привітати ксюнза Франциска, який він нас теж знає, він в семінарії викладає. Хай йому Бог дає здоров'я, радості, він не раз дзвонить до мене. Благословляє мене, дає Бог здоров'ячку, привітати всіх наших ксюнзів городецьких, і тих, що приїжджають до нас, які служать для всіх, як то кажуть, для всіх людей і в кожному костілі. Всіх і мар'яни, і павлини, і францисканців, і в польські так само, і всіх ксюнзів, всякої, як то кажуть, парафії, хай вони будуть живі, здорові, всю родину, сестру Павстину хочу привітати з Божим народженням, хай Ісус всіх народився в її серцях, її благословив, і вона пішла Пану Ісусу служити. Хай їй помагайте, Пане Ісус маленький, хай її в серцях буде, щоб вона служила, рада була, родилася ним. Ну і всю її родину, маму, тата, брата, сестру, племянників. Ксюнзів польських, де я була, в Ясній Горі, щоб вони були живі, здорові, щоб вони там служили, богослужбу. І я бачу, як вони службу водять, через телевізор я бачу ампи, то я всі, кожен ампи слухаю і дивлюся, дай їм Боже здоров'я, хай їм Матір Божа допомагає, здоров'я, сили, радості, нехай вони, Матір Божа буде з ними, і Ісус хай їх благословить і здоров'я їм дає. Небесний поклоняний Ісус Христос. Навіки віка. Великий Бог заплес. Дякую, мамуся, теж тебе щиро вітаю з тими святами. Дякую, що ти в мене є і така добра, і свята, і набожна. Для того теж кажу, що
я так багато з тебе беру цього прикладу служіння Богові, тому теж хочу подякувати за цю ласку, любов, яку ти мені даєш. І нехай дитятко Ісус, яке свято ми відправляємо, теж святкуємо, переживаємо, буде правильніше сказати. Прошу, щоб цей Ісус завжди тебе наповнював своєю любов'ю і своєю благодаттю. І дуже гарно тебе вітаю, дякую. Ну, я вітаю свого ксьонця, отця Лорентія, свого сина, щоб він приїхав до мене, поколюдував зі мною, щоб він на свято довідався до мене, що він не забуває мене, що він тішиться мною, радіє мною, переживає за мене. Я дуже тішуся своїм ксьонцем і служу Пана Богу, і я, як то кажуть, так і він повинен, святого Павла Пустельника, він пішов його служити, хай пустельник той допомагає, дає здоров'я, сили, радості, в кожній службі, в тих родинах, щоб вони допомагали йому, слухали його, служили йому, і щоб до них багато прибігали, щоб багато він мав тієї родини, щоб та Йомша Свята вислухала і нам всі, щоб ті його словецька сіялися по всім світі, як то і пшеницька, що Пан Єзус сіяв для нас, щоб ми голодні не були, щоб росло тої зернятко. І хай його зернятко теж росте по тій родині, по всій сім'ї, по всім світі. Я тішуся тому сину, що ти служиш Богу і такий для Бога добрий і лагідний, що тебе щось хочуть і раді тобою. І ти вам тішиться. Я дуже рада з цим кохати. Бог запрес тобі за той. Дякую, Мося, і тебе гарно вітаю, і це моє красиво. Добре, з Богом, дай мені свій хрестик теж. Благословення. Добре, дякую, ми завжди так благословляли, коли ще з дитинства я і в школу йшов, і чи до музикальної школи, чи їхав до костьолу. Завжди, хоча це недалеко, але тих 7 кілометрів з села до Городка завжди з наших Бедриковиць трошки це був якийсь час. Це не було якісь тисячі кілометрів, але завжди це благословення мами мене супроводжувало, тому теж завжди це робимо, завжди підтримуємо. Це не є тільки традиція, але це є теж вираз нашої любові і віри в Бога. І тому теж це благословення Боже уділяю і вам, кохані, які це привітання сьогодні приймаєте від нас. Нехай вам Бог щедро благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Залишайтеся з Богом, і хай дитятко Боже наповнює ваші дома, ваше помешкання, місце праці, всюди, де ви є, школи, дитячі будиночки, садочки, там, де ви перебуваєте, нехай Бог щедро благословить, особливо буде в вашому серці. Христос народився. Славімо Його.